14 жовтня – День захисника України. Привітай свого солдата і справжнього чоловіка – батька, брата та сина. Четырнадцатого октября нынешнего года, второй год подряд, в Украине отмечается День защитника Украины. Согласно указу президента Украины Петра Порошенко, он объявлен государственным праздником, соответственно, выходной день. Не забудьте поздравить своих мужчин с этим праздником, нынешних, бывших и будущих защитников Украины. Хотя бывших защитников не бывает, как показало время. 14 октября не только День Покрова, а День защитника Украины. И президент Петр Порошенко подписал очередной указ о награждении украинских военных высокими государственными наградами за защиту территориальной целостности и независимости нашего государства. К сожалению, 14 из этих награжденных награждены орденами посмертно. Мы продолжаем наш разговор в студии, говорим о выборах, говорим об избирательной кампании нынешнего года. И как уже прогнозировал здесь глава областной организации Комитета избирателей Украины Анатолий Бойко, чем ближе к дню голосования, тем жестче будет становиться конкуренция на округах. Ну а, конечно, особое внимание и украинскую особливо запекла борьба будет во втором туре. Голосование за мэра. Понятно, что ни один из кандидатов не наберет более 50% голосов при любой, на мой взгляд, явке. И в этот финал, второй тур, выйдут наиболее достойные. Хотя вот с этим я поспешил. Выйдут те, кто наберет больше голосов. 42 человека зарегистрированы кандидатами на пост Одесского городского головы. Больше всех в Украине. Одесса снова отличилась. А говорить мы будем о том, что сегодня происходит в избирательном процессе. У меня перед глазами заява. Я мову оригіналу про вчинення кримінального правопорушення. Ця заява спрямована начальнику головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області Георгій Лорд-Кіпанідзе. І я зараз не буду говорити прізвище заявника, тому що він у нас в студії. Ми зараз його показувати поки не будемо, представлю за хвилину. Так от, ця заява про вчинення кримінального правопорушення, в ній йдеться про те, що відповідно до статті 214 КПК України, громадянин, наш колега по ефіру, повідомляє, що йому стали відомі обставини, що свідчать, увага, про вчинення певними службовими особами кримінальних правопорушень, у зв'язку з чим просить внести відповідні відомості до єдиного реєстру та почати досудове розслідування щодо наступного. От щодо чого ми зараз у нього і спитаємо. І так, це заява про вчинення кримінального правопорушення на ім'я начальника обласної міліції пана Лорд-Кіпанідзе від Вадима Оксюти, який проживає за відповідною адресою. І сьогодні він у нашій студії, перш за все, як адвокат, але є і кандидатом у депутати по 41-му округу від «Солідарності» блок Петра Порошенка, але більше ми все-таки спілкуємося з ним як з адвокатом. Пане Вадиме, вітаю вас в нашій студії. От є таке заявлення, є копія запиту на отримання публічної інформації, об цьому чуть позже ми поговоримо. Є, до речі, заява від вас і на голову Одеської обласної державної адміністрації Михайла Саакашвілі, об цьому теж поговоримо. І так, з яким заявленням, по суті, ви обратились к начальнику обласної міліції? Розказуйте. Добрий вечір, Одеса. Я трошки буду розмовляти українською мовою, там, де професійно, буду на російському язикі говорити. З даною заявою я звернувся в зв'язку з тим, що як більше адвокату, як учаснику, завжди активному учаснику виборчої кампанії, мені стало відомо те, що на сьогоднішній день кількість виборців, які зареєстровані за виборчою адресою, це місто Одеса, вулиця Піонерська, 8, це всім відомий гуртожиток Феміда юридичної академії, зареєстровано 1525 осіб. Це при тому, що в даному гуртожитку знаходиться 196 жилих кімнат,
Кожна кімната від 12,6 квадратних метрів до 16 квадратних метрів. І саме ці обставини стали підставою щодо сумніву, чи можливо зареєстровані, можливо, щоб була така кількість осіб зареєстрована за даною виборчою адресою. Максимальна кількість, якщо виходити із вимог чинного законодавства щодо кількості квадратних метрів на одну особу, це 6 квадратних, не менше 6 квадратних метрів. Таким чином, в даному гуртожитку може проживати, бути зареєстровані не більше, ніж 392 особи. Тобто, давайте так, щоб було зрозуміло ще раз нашим телезрителям і пощупати ці цифри, як говориться, руками, да? Наскільки це можливо. Перший посил. Річ йде про юридичній академії, це общежитие на вулиці Піонерська, всім відомо. Так от, зареєстровано 1500 чоловік, якщо точно 1525, а повинні проживати, згідно законодавства, санітарних норм, 392. Ну, хорошо, 400. Тобто, третя часть. Да. Тобто, більше тисячі проживаючих, зареєстрованих, повинні жити, я не знаю, там, кровати повинні стояти, ну, ми вважали, в 2 яруси точно не вийде, в 3, мабуть, як мінімум. Не знаю, мертві душі чи живі душі, ну, зараз якраз і в продовження от цього якогось непонятного розходства цифри я і продовжую. Далі начались сомнения. Ну, может быть, это связано с тем, что одни студенты уезжают, другие приезжают, не успевают снимать с учета. Плохо работала там в прошлом году, заработала миграционная служба, изменения, паспортистов не стало. Все бы было бы, может быть, и так, но мы подняли результаты прошлых выборов по округу номер 135 города Одессы. Это выборы Верховную Раду, да. Одномандатному округу. 135 округ, Приморський район. Да, переможцем них став Сергій Васильович Ківалов. І от цікава така була ситуація. Виборча дільниця номер 511-322, це в яку входить адреса Піонерська 8. На момент реєстрації і на момент початку виборчої кампанії, тоді в 2014 році, мала 1939 осіб зареєстрованих виборців. Це вся. Це і Піонерська 8, і Фонтанська дорога, і там ряд адрес 17, 19, 25А. Це не сама велика. Рядом є виборчі дільниці з більшою кількістю. Однак за Сергія Васильовича тоді проголосувало, як видно з реєстру, який є на офіційному сайті Центральної виборчої комісії, 1183 виборця. За інших кандидатів, Рондіна Селяніна, там менше проголосувало. Ми потім співставили. А яка була ситуація по іншим? Там, можливо, так люблять Сергія Васильовича виборці наші, можливо, хтось і любить, і є за що певним чином. Однак жодна виборча дільниця не дала йому таких результатів. Навіть та виборча дільниця, в якій кількість виборців набагато більшої. Ну, набагато на 300-400 осіб при таких виборах – це велика кількість. Інші там 284, 425, 266, 372 і десонує. 1183 особи. Звідки вони взялися? Тобто вже мова йде про рази, там не, так, не так. Один-два голоси, чи 10, чи 20, да, в рази. Так, і тому саме це наштовхнуло вас на ту думку, що я заяву знову вашу процитую, ви поясніть глядачам, ви пишете, що вважаєте перевищення кількості зареєстрованих осіб у даному гуртожитку, тут виділено, вчинено свідомо певними службовими особами Національного університету Одеська юридична академія та територіального органу Державної міграційної служби України. І далі, не більше-менше, як це мета викривлення волевиявлення громадян, спотворення та фальсифікація результатів виборів. І ви зразу вказуєте людину, на чию користь та на користь чиєї партії ці вибори можуть бути фальсифіковані. Чи не так біжите поперед батька? Ні, я нікого не звинувачую напряму, жодну особу. Я говорю, будь ласка, ось у мене є такі факти. Розберіться, підніміть, в зв'язку з чим була зареєстрована така кількість осіб, підніміть, хто ці особи, підніміть підстави реєстрації цих осіб, коли це було, розберіться. І якщо таке має місце, то тут на
на перший погляд є порушення ряду статей Кримінального кодексу України. Які в частності? 158 стаття – це надання неправдивих відомостей до органу ведення державного реєстру виборців або фальсифікація виборчих документів, підсумки голосування або відомостей державного реєстру виборців. Стаття 358, якщо таки мають факти підроблення документів чи використання підроблених документів, а це на яких підставах були особи ці зареєстровані. Якщо це ордери, так чи вони фальсифіковані, чи не фальсифіковані. Якщо людина, яка реєструвала таку значну кількість туди при Піонерську 8 студентів, знала, що там перевищення місць, то хай розповість, чому вона це реєструвала. Можливо, за вказівкою, а можливо, з користі. Ну, це ж треба слідству все виясняти. І стаття 366, в такому разі, якщо це було зроблено службовою особою, то службове підроблення. Я прошу слідство розібратися з даною обставиною. В зв'язку з тим, що сьогодні в Одесі є команда Саакашвілі, Лор Кіпанідзе – це член команди Саакашвілі. Тому велика надія, що Саакашвілі все-таки буде робити в цьому напрямку, тому що ми члени команди Саакашвілі, йдемо з метою щось змінити. В зв'язку з цим я звернувся до голови Одеської обласної державної адміністрації з заявою. Повідомляю, що я подав таку заяву про вчинення кримінального правопорушення і прошу сприяти тому, щоб було на даних виборах реальне волевиявлення. Тому що всі ми знаємо, що в цьому гуртожитку живуть студенти. Я коли був студентом, я приїздив з Київської області, я не їздив часто додому. Студенти, які проживають в гуртожитку в Піонерська 8, можливо, з наближених територій до міста Одеси, вони їздять щотижня додому. В п'ятницю виїжджають. Якщо послухати тут українські діалекти, то я вам скажу так, що вони не з Одеської області, це відчувається. Не відчувається, так? Відчувається, це не Одеська область, хоча треба, звичайно, розбиратися. Дивіться, ви подаєте заяву також на голову обласної державної адміністрації, ви про це сказали. Наскільки я бачу, ця заява про вчинення кримінального правопорушення подана 2 жовтня нинішнього року, вона вже зареєстрована. Якщо говорити о сроках прохождення от такого заявлення, як швидко, на ваш взгляд, буде розбиратися міліція? І наскільки сьогодні МВД заінтересована во главі з Лор Кіпанідзе в цій ситуації розібратися? Тому що до цього часу одеська міліція не дуже-то хотіла вмішуватися в збирательний процес. А якщо вмішувалася, то, як правило, з послідствами для збирателів, не для себе. Так, займає чую-то сторону. Я сподіваюся, що у Лор Кіпанідзе на сьогоднішній день є більше, ніж заінтересованість не в чую-то сторону, а щоб встановити об'єктивну істину в даному випадку. Тому що, це, во-первых, буде великим плюсом команде Саакашвили, потому что мы все уже ждем какой-то объективности и нормальной работы от милиции. Это так в целом. Если говорить по закону, то данное заявление подано было 02.10 и в течение 24 часов по Уголовно-процессуальному кодексу ответственное лицо, на кого расписано там заявление, должно было внести в реестр досудебных расследований и відкрити досудове розслідування. Сьогодні у нас, ми зустрічаємося в цій студії, 5 октября, тобто пройшло вже майже 3 суток. Внесено ли це заявлення в цей реєстр, узнавали ли ви, і назначено ли то розслідування, о котором ви говорите? На сьогоднішній день у мене немає такої інформації. Дозвонитися по даному телефону мені не вдалося, отримати інформацію не вдалося. Я сподіваюся, що завтра я не то, что буду звонить, я туда поеду и буду узнавать. Но у меня статус процессуальный заявника, это трошки інший, ніж потерпілого, трошки обмежений, но все-таки он какие-то мне процессуальные права дает, и я буду стараться. Ну, кстати, что касается общежитий, я понимаю, вот есть такие документы от гражданского корпуса Азова, они тоже заинтересованы в том, чтобы получить публичную информацию о проживающих избирателях в различных общежитиях нашего города. И речь идет тут не только о юридической академии, есть и другие общежития. То есть такая проблема, она сегодня в городе точно существует. Но в вашем заявлении, насколько я понимаю, юридической академии уделено особое внимание, и вы говорите еще о нарушениях в Затоке Одесской области. Что это за ситуация? Тому что я знаю, что Сергей Васильевич Кивал, которого вы здесь вспоминаете, он говорил о том, что это старая информация, такого
нет, и буквально фактически вступил, скажем так, в некий спор с Михаилом Саакашвили, который ранее заявил о том же, в Затоке прописывают левых студентов. Позволю себе такое слово. Я не утверждаю, но предполагаю. Значит, ситуация в Затоке я не занимаюсь. Ситуация в Затоке я знаю из общей информации. Ну, в средствах массовой информации это уже все прошло. Да, я просто привел аналогию, что, возможно, это также связано и дело одних рук. Потому что, ну, почему-то все время желание использовать студентов, все время желание как-то нечестно играть на поле избирательном. Поэтому я об этом и сказал. Пусть в комплексе смотрят об этом, если такие нарушения в Затоке есть. Но на прошлых выборах Затокивская селищна рада, наскільки я там згадую, там... Ну, були очевидні такі порушення, що пройшла та особа завдяки тим студентам, які були якимось чином зареєстровані, не знаю, на базі відпочинку, які належать юридичній академії чи там міжнародному університету. Вот, кстати, підняли, на мой взгляд, очень правильную тему, когда говорите о том, что не только административный ресурс может быть использован на выборах, мы сейчас говорим о местных выборах, городской, областной советы, но и вот есть такой ресурс, как студенты. И от выборов к выборам, это речь не только о юридическом академии, о наших других высших учебных заведениях очень массово все появляются на выборах, появляются прям, ну, такие, извините, толпы народа идут голосовать, и, как правило, результаты оказываются выгодными уже для тех людей, которые руководят такими учебными заведениями. Есть ли в вашей практике случаи, когда с этим уже приходилось разбираться, и вообще по Украине, существует ли такая тенденция, такая проблема, которая может повлиять в итоге, а вы об этом говорите, на честное волеизъявление избирателей? В частности, вот на тех округах, о которых мы говорим. Я, наверное, даже затрудняюсь сказать, что повлияет на то, чтобы студенты поняли, что надо, конечно же, помнить историю и помнить о том, что на этой земле там жили их не бабушки, дедушки, но надо думать о том, что на этой земле, в этом городе, в этой стране будут жить их дети. Да, поэтому, они сами еще совсем юные. Да, но думать на перспективу. Конечно, я понимаю, что тяжелое время. Да, и я тоже был студентом, приехал в этот город совсем с другой области, с села там. Но работать, работать, и все получится. Это первое. Я хочу их призвать, в первую очередь, студентам, чтобы они... Ну, не продавали свой голос. А если уже так, ну, и помнили о том, что, во-первых, это уголовное преступление голосовать и продавать за деньги свой голос, там, как можно сейчас фотографировать там прямо в кабинке, фотоотчет давать. Надеюсь, что на этих выборах точно такого не будет, ну, потому что это превращает нашу страну в который раз в банановую какую-то республику. Я общаюсь со студентами, я считаю, что с ними надо общаться, со избирателями, и... На самом деле, да, для многих это просто заработок. Просто заработок и все. С проблемами в уголовном процессуальном каком-то плане или в уголовной ответственности со студентами я не сталкивался, ну, наверное, лишь потому, что у нас никого особо не наказывают за такие преступления. Вот я себе и пишу, во-первых, как доказать, да, вот то, что было совершено такое правонарушение. И самое главное, с наказанием-то как быть? В этой студии уже звучал перед вашим эфиром вопрос, что никого не наказывают, вот и маемо, вот еще маемо, вот и продают. А вы бы как поступили? Как вообще практика, в том числе и уголовная? Есть ли такие наказания? Почему не наказывают? Почему вот все вот это проходит, что теперь уже адвокаты вынуждены, ну, которые являются кандидатами, как вы, в частности, по 41-му округу, должны заниматься вот этим? И есть ли шанс? Да, вашої заяви. Я думаю, що буде шанс. Я привик добиватися. Максимальний результат ми отримуємо. Відмовлять, оскаржимо в суді. Сьогодні суди стоять на позиції того, що коли поверхнево було якесь вивчення заяви, там, або зареєстрували, закрили кримінальне провадження, заяву відкрили, закрили, або навіть відмовили за бездіяльність, суди нормально в цьому плані розглядають, скасують. Але не діють нормально правоохоронні органи, зокрема органи Міністерства внутрішніх справ. Я не знаю, чому вони не діють. Тому і нема покарання. У кожному випадку треба вивчати. Тому не діють, можливо, тому що були фальсифікації на користь якогось провладного кандидата. І потім закривають очі, а потім втрачають всі документи, всі докази.
або тому, що не збирають належним чином докази. Ну, це процес доказування, він складний процес. Це треба, мабуть, студента зазняти, мають бути свідки. Тобто, до чого ми йдемо? Що наше суспільство має вирости як громадське суспільство. Кожен має знати, що от він частинка. И он что-то может. Но я вам скажу так, что до определенного момента сложно было себе на выборах в Украине представить, что представитель пропрезидентской политической силы, или, по крайней мере, да, вы выдвигаетесь от солидарности. Но я не член партии. Я накажу про члена партии. Вы высуваетесь от блоку Петра Порошенко, и самый представник политической партии президента сегодня разбирается вот с такими нарушениями и об этом заявляет. Раньше было вообще наоборот. Всегда оппозиция старалась подавать вот такие заявления, разбираться, в итоге ни к чему не приходили. Ну, наверное, это, я надеюсь, действительно какой-то не искусственный, а реальный росток того, о чем вы говорите по созданию гражданского общества. Здравствуйте, вы в прямом эфире, мы вас слушаем. Алло. Да-да, здравствуйте. Я хочу задать вопрос гостю студии. К сожалению, я смотрю не с самого начала передачу. От какой партии он будет кандидатом в депутаты? Если это не секрет, конечно. Мы уже три раза об этом сказали, я повторю, четвертый. Или давайте Вадиму Аксюте предоставим такую возможность. Блок Петра Порошенко «Солидарність» до Одеської міської ради. Округ номер 41. Ще є питання у вас? Все, ну мы вот повторили еще раз для телезрителей, еще раз повторю, что обычно такие заявления о проверке вот таких данных всегда подавали оппозиционные партии. Не является ли ваше вот это заявление, спрошу так, как есть, а, скажем так, неким политическим заказом? А против Сергея Кивалова? Да нет, он же не на моем округе участвует. Это как у меня появилась эта информация? Я ж... На моем округе 41-м есть три общежития. Пищевой академии и аграрного университета. Вот я ходил с ними, общался. И потом они мне сообщили о определенных проблемах, слово за слово. И вот я узнал об этой информации. Стал ковыряться, поднял. Ну и пытливость ума привела к этому. Есть телефонный звонок. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Тогда, пожалуйста, не сигнализируйте мне на мониторе, что есть звоночек. Следующий вопрос. Вы говорите о том, что органы внутренних дел не всегда честно, помягче, так сказать, выполняли свои обязанности, особенно в ходе избирательной кампании. Сегодня вы надеетесь на то, что ситуация, ну если не кардинальным образом, то по крайней мере существенно изменится? Я верю в это. Вот и с чем это связано, ваша уверенность? Ну... Это связано с теми изменениями, которые происходят в правоохранительной которые, системе? Которые, да, грядут. Во-первых, смотрю сегодня, как работает все-таки полиция, ребята молодые. Ну, они молодцы. Конечно же, чтобы у них энтузиазма не спала, чтобы платили, я прошу им, зарплату, которую они достойны. Потому что работа реально опасная, тяжелая. Многих не любят. Что мы сегодня наблюдаем? У нас народ не привык подчиняться вот в казівки міліціонера. Да? Чому? Тому що вони привикли, що ці вказівки завжди незаконні. От пора вже нам як-то перерости це сознання. І я от призиваю тих, хто, якщо мене будуть смотреть, сотрудники патрульної служби, от все-таки чуть-чуть жорстче. Ви все правильно делаете, но сильно довго от... Да, пожалуйста, там пройдите еще что-то. Ну, я не знаю, может, их так учили, что наше общество должно постепенно перейти к тому, что полицейскому надо подчиняться, потому что мы деформация имеет место в этих питаниях. Это первый шаг. Второй шаг – это, конечно же, открытый конкурс, который благодаря тому же члену команды Саакашвили, который привел Саакварелидзе, заступнику генерального прокурора и прокурору Одесской области. Это же, я так понимаю, реально он двигатель этой реформы, открытого конкурса прокуратуры, куда смогли, в принципе, и я скажу, сейчас, наверное, все услышат, я тоже участвую в этом конкурсе. Не потому, что там я, может быть, хочу занять должность, мне было... Интересно зайти изнутри, чтобы сказать, честно, нечестно. Вот я сегодня прошел два уровня тестирования, посмотрим, скоро должны открыть результаты, рейтинговую таблицу в совокупности с двумя уровнями. Посмотрим, пройду на третий, на четвертый. И потом смогу сказать, доволен я, недоволен, честно я проиграл, нечестно. Но то, что сегодня
органы прокуратуры открылись, а когда я закончил юридический вуз, было нереально туда устроиться. Да и слава богу, какой вуз вы заканчивали? Национальный университет Мечникова. Да и слава богу, я туда и не попал. Потому что деформация бы произошла, бы, уверен, 100% неправильно. Ну, наверное, сегодня в этой студии, если бы были, рассуждали немножко о других вещах. Ну, да. Я могу допустить. А может, и не был бы я в этой студии. Может, и не были в этой студии, да. Здравствуйте, вы в прямом эфире, мы вас слушаем. Здравствуйте, говорите, пожалуйста. Добрый вечер. Добрый. Вопрос гостю, как юристу. Скажите, пожалуйста, вот законно ли присвоили звание генерал-полковника Кивалову? Вот, это один вопрос. И второй, вот что за должность или что за статус такой президент? Как его отменить? Президент Академии, президент этого гуманитарного. Законно ли ему присвоили почетного гражданина Одессы? По-моему, он этого не заслуживает. Кто это делает? Ну, генерал-полковник, он что, Рокоссовский или Конев? Или Черняховский? Я считаю... Спасибо за вопрос. Да, спасибо. Ну, как мое мнение, я живу в Одессе с 94 года. Я считаю, что моя проукраинская позиция, вот в середине мне говорит, что я не згоден с тем, что Кивалову присвоили почесний громадянин. Хай інші одесити по-іншому вважають. Багато він зробив, але моя така позиція. Відносно президент Академії. Наскільки я знаю, він вважався, коли займав посаду народного депутата, він був почесним президентом. Однак не так давно Міністерство освіти скасувало його посаду і ще одного із вузів, нашого співучого ректора, заборонило такі посади. І я сподіваюся, такої практики неправильної не буде. Щодо присвоєння йому там військових звань, ну це інше, я не спеціаліст, там я не знаю, які звання були Сергія Васильовича до цього, я не його там опонент, не знаю в цьому, ну, не буду говорити те, додати, чого не знаю. Я можу лише додати, що система нагородження, заохочення, да, не лише в тих органах, яких, до яких має відношення Сергій Васильович Ківалов, а й у багатьох інших, вони мають змінитися. В принципі, в тому числі і в Збройних силах України, бо дуже багато, скажімо так, викривлень. Людина з'їздила на день в АТО, да, десь там була близько, а вже отримала звання полковника, бо така сьогодні система. Або якусь, в тому числі, відомчу або державну нагороду. І при тому, я перепрошую, за 2 дні отримують такі посвідки учасника бойових дій, а солдати, які реально воюють, тому з цим треба боротися. Це реально те, що людей розчаровує в системі влади. І так, ми повертаємося до початку нашої розмови. Є заява про вчинення кримінального правопорушення. Заява подана на ім'я начальника головного управління МВС України в Одеській області пана Лорд Кіпанідзе. Це дійсно генерал, присвоєно звання указом президента України. Тут питань не повинно бути від Вадима Оксюти, адвоката, який є і кандидатом до міськради по 41-му округу. І питання, чому проживає, зареєстровано, вірніше, стільки-то людей, а за усіма санітарними нормами має проживати як мінімум відсотків там, на 50-60 менше. Ну і, до речі, цікаво все-таки, як там ліжка у цьому гуртожитку, що поруч з нами в 3 яруси, в 4, і як вони там розміщаються. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Давайте так договоримся. Вы, когда получите результат, вы намерены ехать и разбираться, зарегистрировано ли постановление, открыто ли уголовное производство. Да. Хотелось бы об этих результатах узнать непосредственно от вас в студии прямого эфира. Да, обещаю. Договорились. В любом случае. Вот таким был понедельник, начало очередной рабочей недели. Продолжаем избирательную кампанию. Еще раз скажу, что какое-то время я не буду работать в студии прямого эфира. Буду находиться в миссии «Черный тюльпан» на территории Донецкой и Луганской областей. Но надеюсь, что буду с вами на телефонной связи рассказывать, что происходит. Происходит там, на фронте. Надеюсь, что мир действительно скоро наступит. Спасибо еще раз огромное. Вам удачи, берегите себя и своих близких. До встречи. Слава Украине! Героям слава! «14 жовтня – День захисника України. Привітай свого солдата і справжнього чоловіка – батька, брата та сина».